проголосили не вожді, не посадовці, не чиновники, героями кого проголосив український народ. Я дякую кожному ви, кожному членому народному руху України, котрий тоді докладав зусиль заради того, щоб незалежність України була проголошена. Я дякую вам, пане Анатолію, за те, що ви чітко слідкуєте і пам'ятаєте і вшановуєте таких людей, як Вячеслав Чорновіл. Ім'я Вячеслава Чорновола має сьогодні стояти на рівні з людьми, які не просто боролися в казематах, боролися в Криївках, боролися в лісах і на полях битв. Це прізвище людини, котра вбила то зло, радянське зло, словом і ділом. Ця людина багато років провела в концтаборах. І кожен свій подих, кожен свій крок він оцінював не якимись амбіціями, а оцінював любов'ю до України. І коли сьогодні йде війна, ідеологічна війна, з якою боровся В'ячеслав Чорновіл, але тоді радянська ідеологічна війна, то сьогодні наш обов'язок, як послідовників Чорновола, як рухівців по духу, стати на захист українських цінностей, стати на захист української мови, на яку зазіхаємо, стати на захист української церкви, яку хочуть приватизувати і знищити, стати на захист історії українського народу, на яку також зазіхаю. Бо в історії сьогодні, сьогоднішня влада, влада Табашника, Азарова і їхніх подільників не бачить прізвищ ані Шукевича, ані Степана Бандера, ані в повному обсязі не хоче бачити і прізвища Чорновола. Бо ті люди творили українську незалежність. Бо ці люди хочуть бачити і хотіли бачити іншою Україну. Вони робили все, щоб Україна була справді українською, самостійною і соборною державою. Слава Чорноволові! Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, я думаю, душенька Чорновола десь в небес дивиться на старішим людям. Душа Чорновола бачить пані Ольгу, бачить кожного з вас. І якби була якась можливість, він би знайшов і ще знайде можливість подякувати кожному з вас. Я чув, як розповідала сестра Чорновола, що донині на байковому цвинтарі люди приходять і залишають записки з якимись бідами, проханнями, звертаються до Чорновола як до живого. Це вражає, який з нинішніх політиків дочекається такого, щоб до нього приходили просто так і ще й просили допомогу. Сьогодні дякуємо вам усім. Я кланяюсь вам від імені голови Сюди піднімали народ у наших районах, у областях України, а
найбільше хочу сказати в Донецьку. В Донецьку перед референдумом ми були цілий місяць і там виступали як рухівці. Ну, так називалися ми рухівці. Виступали ми 17 шаг були, де тільки не були. Але там нам підсказали, приїздили до нас і вчителі, і також патріотичні люди, і сказали, що давайте перейменуємо рух на Заграву. І так народилася Заграва в Донецьку. Якраз перед референдумом. І от я через це хочу сказати, що все-таки ми почали рухівці, а Заграва ось до тих пір існує і буде народ, щоб народ наш піднімався, щоб відстоював нашу мову, нашу традицію, нашу Україну. Устаньмо всі, устаньмо всі краяни, втамуємо біль. Скрізьмо свої серця, шануймо тих, кого немає з нами, хто сповнив свою клятву до кінця. Устаньмо всі, краяни, устаньмо від старих і до малих, шануймо тих, кого немає з нами. Шануймо всіх і мертвих, і живих. Хай пам'ять вічна буде їм віднині. Нехай в серцях завжди вона живе. Хай вічна буде слава Україні. Героям слава, хай повік буде. Коли воля є в державі, і в ній нація живе, Україна ще не вмерла і ніколи не помре. Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Треба казати смерть ворогам, а тоді вже добавити. Тому дозвольте ще раз вам подякувати і завершити нашу розмову твердо по-галичанськи. Слава нації! Слава! Поскоріше ворога! Давайте покладемо квіти і свічки гарно. Дякую вам і кланяю.